Багато коментарів про те, як важко в селі жити, як міщани, які приїхали там з Харкова і так далі, в маленькі села на західній частині України, не змогли облаштуватися, дуже важко добиратися. Я коротко хочу розповісти про те, як я живу в селі, тому що я виїхав після школи відразу, але все-таки там до 16 чи до 17 років я прожив своє життя в селі і не помер, все було нормально. Це були 90-ті роки. Наш папа був найчастіше за кордоном на заробітках, це там Чехія або якась інша країна. Мама працювала в магазині, сестра трошки старша вчилася вже там в технікумі. Тобто я в якомусь такому підлітковому віці вставав вранці, йшов, кормив свиней. У нас були там одна або інколи дві свині, щоб доїти корову. Корова ще могла хвостом ляпнути так гівном по шиї. Я в школу пішов, такий, бляха, щось не помив. Могло й таке бути. Пішов, здоїв корову вранці, покормив кози, кури, все облаштував. Ще в нас була хвора бабуся, теж там, що треба було зробив, вона була лежача. Зібрався вранці в школу і 5 кілометрів почухав у школу пішком. В одну сторону, це діти там з 5 по 9 клас ходили 5 кілометрів пішком, а в 10-11 клас ходили діти 10 кілометрів пішком. Тобто вранці туди, там 1,5 години, і назад. І нормально вижили. Вже там в кінці там, 2010-му запустили шкільні автобуси. Зараз дітям набагато легше, вони їх довозять, і вони пішком вже не ходять. Це великий плюс. Автобус в місто є 2 рази в день, вже, мабуть, 4 рази, я тепер не знаю, бо я давно там не живу, але вранці був завжди о 5 ранку, потім запустили автобус о 9 ранку в місто і вертався там в 16 і в 18, напевно, десь так зараз автобус. Да, це важко, але люди доїжджають до міста. До міста 25 кілометрів, автобус їде годину, у нас село малесеньке, там 60 хат. 50 хат, не знаю точно, там 59, здається. От. Гірське село, тобто їде, як типу серпантином, автобус піднімається вверх зимою, інколи не ходить, бо замітає снігом. Живуть люди якось. Медпункт в сусідньому селі, в нашому нема. Школа в нашому селі була, зараз немає, бо немає дітей. Там не знаю, хат 5-10 пустих точно, і у дітей дуже мало. Отак ми жили. Літом збирали гриби, тобто хто не працював, хто не був на заробітках, збирав отакі як мішок, як картоплі, такі 2-3 мішки сухих грибів мали, возили у Львів, продавали. Збирали шипшину теж отакими мішками, возили у Львів. Потім збирали каштани, такі, що, які вони, здається, тільки є в Закарпатті. Як в Києві є дикі каштани, а це такі, що які би жарити там або варимо. Ми в Закарпатті ми їх варимо, це збирали. Ще колись давніше збирали лікарські рослини, це все, от ці всі от продукти, отак люди і жили, отак ми жили. Десь крутилися, десь пішли підзаробили. Ну, ваше важке було життя, ніхто не каже, але це так було і якось жили там. Важко, звичайно, людям змиритися з цим, що треба з Харкова переїхати, перевернути свій світ. Але краще жити от в селі, ніж під ракетами, чесно.